Ми продовжуємо ефір стосовно мовної проблеми, стосовно конфлікту, який стався між угорцями і українцями по освітній реформі, і говоримо з Сергієм Осничем. Так, я хотів відразу уточнити такий момент, про який ми проговорили. Тобто, ну, щоб артикулювати більш чітко, власне, можна сказати, що ось ця ситуація, яка виникла, власне, з обуренням наших сусідів, в першу чергу, мова йде, звичайно, про румунів, поляків, угорців. Це просто питання часу, і наші дипломати, питання того, що наші дипломати повинні пояснити чітко, що про що йдеться в законопроекті і законі, після чого, по ідеї, ви анонсуєте, що ажіотаж спаде, і питання виникати припинять. Я сподіваюся, що наші дипломати знайдуть потрібні слова і пояснять. Насправді ця мовна стаття, вона дуже маленька, і там є дуже промовистий пункт про те, що заклади освіти можуть викладати частину дисциплін мовами Європейського Союзу, тобто угорською, польською, румунською і так далі. Тобто, насправді, ну, проблеми як такої немає. Але ми маємо розуміти певні, скажімо, політичні причини того, що сталося, чому така реакція. Ну, наприклад, в Угорщині скоро вибори, і, власне, їхня владна еліта, вона хоче продемонструвати, що вона захищає інтереси угорців за кордоном. Крім того, треба розуміти, що, скажімо, не всі хочуть дуже палко, так не дуже підтримують санкції проти Росії і дуже радо знайшли б привід посваритися там через щось з Україною, щоб відмовитися від цих санкцій. Тобто формальний привід знайти. Тобто це латентна проросійськість. Це може бути, ну, це латентна, ну, економічні інтереси, економічна, скажімо так, зацікавленість в стосунках з Росією. На жаль, ну, є такі чинники, і ним не можна нехтувати. Але я сподіваюся все ж таки, що переважить здоровий глузд і якісь, ну, ми збережемо добросусідство, пояснимо, наші дипломати пояснять, і Міністерство освіти забезпечить на практиці, і всі побачать, зрештою, ну, є певний перехідний період, всі побачать, що нічого страшного не станеться, просто буде збільшена частка навчання державною мовою до потрібних обсягів. Ну, а, власне, чи справді можуть угорська сторона офіційна може якимось чином блокувати міжнародні ініціативи України у світовій спільноті? Ну, звичайно. І навіть якось блокувати антиросійські санкції? Ну, поки що вони заявили, що вони блокуватимуть потрібні для України рішення, окрім санкцій. Тобто, але насправді, ну, все може бути. Тобто ми маємо достатньо серйозно поставитися до цієї проблеми і пояснити, що вона справді, ну, не варта от такої реакції бурхливої. І гадаю, що все вдасться пояснити спокійно. Зрештою, у нас багато, скажімо, у нас багато чого пов'язує з нашими сусідами, і наші дипломати, я гадаю, знайдуть відповідні важелі і можливості для пояснень. Пане Сергію, ось якщо ми розглянули цей аспект, так, але ще є такий цікавий законопроект, співавтором якого ви теж виступаєте, це законопроект 5670, власне, про засади державної мови і використання державної мови в Україні. Ми неодноразово зустрічали в цій студії, обговорюючи цей законопроект, коли були якісь вибухи інтересу. Скажімо так, зараз говорять про освітні, але все одно ми передбачаємо те, що рано чи пізно врегулювати потрібно буде всі сфери життя, далеко не тільки освіту. Відповідно, які перспективи, чи є якісь зміни, збирались підписи, я пам'ятаю, були позапарламентські обговорення. На якому етапі зараз реалізація цього законопроекту? Ну, зараз цей законопроект набув вигляду 5670-Д, доопрацьований. Його підтримав голова профільного комітету з питань культури і духовності. І цей законопроект, ну, значно набрав ваги. Його підтримали десятки депутатів з різних фракцій. Там 5 чи 6 фракцій, там, тобто можна сказати, що вибудовується консенсус саме довкола цього законопроєкту. Він практично не змінився за змістом, там з мінімальними виправленнями, він залишився тим самим 5670, але тепер з літерою Д.
І ми чекаємо, що восени Верховна Рада все ж таки знайде в собі сили і політичну волю і ухвалить цей законопроєкт. Зрозуміло, що це не може відбутися без схвалення президента і без згоди президентської фракції. Але оскільки от буквально нещодавно у своєму посланні до Верховної Ради президент Порошенко згадав про те, що він ініціюватиме законопроєкт про українську мову в сфері послуг, то ми дуже сподіваємося, що Верховна Рада ухвалить саме наш законопроєкт, тому що наш законопроєкт, він якраз врегульовує і застосування державної мови і в сфері послуг, і в багатьох-багатьох інших сферах. І немає сенсу Україні щоразу, скажімо, наступати на граблі і болюче себе бити цими граблями, коли можна просто ухвалити і врегулювати застосування мови в усіх сферах. І це, до речі, дуже важливо навіть з погляду попередньої теми, яку ми обговорювали, з погляду освіти. Річ у тім, що так, в Угорщині, в Румунії досить ліберальне законодавство щодо навчання мовами меншин. Але в них врегульоване мовне питання в інших сферах. І тому їхні мови захищені повноцінно і комплексно різними законодавчими нормами. Тобто не знаєш державної мови, в те все одно виникнуть дуже серйозні складнощі з реалізацією в цій країні. І саме тому для України дуже потрібно врегулювати комплексно своє мовне питання і врегулювати один раз і досягти суспільної згоди, яка, до речі, вже вибудовується. І останні дослідження, наприклад, Київського міжнародного інституту соціології показують, що переважна більшість українських громадян, вони підтримують головні тези нашого законопроекту про мову. Тому Верховна Рада, депутати мають наважитись, це, зрештою, потрібно для них же, тому що вони мають якось зберігати і покращувати свій рейтинг. Ну, а в цьому законопроєкті якось прописано це, як мають баланс це відбутися між тим, щоб захистити державну мову, і при цьому не піти в якусь дискримінацію нацменшин? І... Ну, філософія нашого проєкту не в тому, щоб, скажімо, заборонити вживання інших мов, а в тому, щоб забезпечити домінування державної мови там, де їй належить бути. Це і сфера там інформаційних послуг, і... Ну, квоти вже згадана вже... освіта і так далі. Але ну, поки що ті квоти, які у нас працюють на телебаченні, вони ще не розв'язують проблеми, це тільки крок до розв'язання, тому що це ще не те, чого чекає суспільство, тому що там дозволені мовна мішанина в передачах, тобто ми розуміємо, що це такий перехідний етап. Тобто наш закон, він з одного боку покликаний забезпечити домінування української мови, як я вже сказав, і, по-друге, він покликаний забезпечити українським громадянам право на отримання інформації, послуг, всього, що можна отримати від держави або в сфері послуг українською мовою. Це не означає, що, ну, наприклад, людина, яка хоче отримати послугу іншою мовою, що вона не зможе цього робити. За згодою сторін, якщо, наприклад, в магазині покупець хоче, щоб його обслужили російською, в законі це передбачено. Але це, ну, тобто ми не забороняємо інші мови, але встановлюємо і утверджуємо українську мову як усталену у сфері послуг, у сфері освіти, у сфері державної служби і так далі. Так, але стосовно захисту саме прав нацменшин на власну мову, там є певні такі моменти? Це закон суто про державну мову, і він якраз тим і хороший, що він не зачіпає і не поєднує питання, які лежать в різних площинах абсолютно. І, власне, в усіх європейських країнах, ну, принаймні, в більшості країн саме так врегульовується окреме питання державної мови, тому що вона має абсолютно інші функції і іншу вагу, скажімо, для держави. І окремо врегульовується питання прав меншин, мов меншин. І так само має бути в Україні. І я знаю, що зареєстрований законопроєкт про мови меншин, який має врегулювати це питання, захистити саме мови меншин. Тобто наша... озвучити той момент, що цим законопроєктом, цим освітньою реформою не мала на меті якимось чином позбавити права нацменшин спілкуватися власною. Ні трохи. Навпаки, нам доводилося опанувати, скажімо,
досить агресивним деяким персоналіям, які вимагали взагалі звести навчання мовами меншин лише до вивчення. Ми знаємо відому, вже сумно відому дитячу письменницю, яка цю тезу просувала, але в Конституції України сказано, що національні меншини мають право на навчання своєї мови або на вивчення своєї мови, відповідно, там в державних і комунальних закладах і національно-культурних товариствах. Тобто це їхнє право вибору, а не право законодавців вирішувати за них, навчатися їм своєю мовою чи вивчати свою мову. І це право, воно в законі, ми це право забезпечили. І інша річ, що часто люди просто лякаються невідомого, особливо якщо вони підігріті цими заявами, що треба поставити там меншини на місце і так далі, вони починають лякатися навіть, скажімо, досить лояльних законів, і треба просто роз'яснювати. Ми зараз знову перервемось на невелику паузу. Я єдине, що хочу сказати перед цим, що ми відправляли у посольство Угорщини в Україні запит на те, щоб вони прокоментували цю ситуацію певним чином. Вони в усній формі відмовились нам відповісти, але сказали, що нададуть нам письмову відповідь, розгорнуту з усіма доказами своєї думки. Ми на неї чекаємо, і ми обов'язково вам про неї повідомимо пізніше, коли вона буде. А зараз ми перервемось на велику паузу і потім поговоримо саме про ініціативу Порошенка стосовно закону про державну мову у сфері послуг і почуємо невеликий коментар від італійського українця у Запоріжжі.